На черговому засіданні бюджетної комісії Смілянської міської ради члени комісії внесли зміни та затвердили програму підтримки ОСББ у місті Сміла на 2022-2024 роки. За рішенням виконавчого комітету буде затверджений розмір співфінансування, оскільки програма передбачає три варіанти співфінансування з міського бюджету. Тобто ми, як і попередній раз, будемо просити в бюджетній комісії там виділяти кошти на дану програму загальною сумою, а розподіл вже буде здійснюватись по кожному будинку, скажімо так, рішення виконавчого комітету. З 1 мільйона, який виділялись на дану програму, 670 тисяч співфінансування вже розподілено між 11 будинками. Це на рік нам ми виділяли 1 мільйон. Ну, два місяці назад, здається, виділяли 1 мільйон на цей рік, 670 тисяч вже розподілено між ОСББ. Тобто вони вже поробили кошториси, пореєструвались, завершують реєстрацію в казначействі, виконують, вже пішла реєстрація підписання договорів між ними та підрядниками. Також члени комісії підняли питання та отримали коментар з приводу ремонту міжбудинкових проїздів. Асфальтування прибудинкових територій робиться за кошти співмешканців, закуповується асфальтобетон, роботу виконує комунальник по мірі, скажімо так, можливості, вільного часу і погодних умов. На нараді з ОСББ це озвучувалось, вони заявки подають, всі заявки в нас, скажімо так, є по мірі, коли бригада комунальника буде доходити, наприклад, там до району радіозаводу Богдана, і заявки з цих, вони виїжджають і обміряють, і говорять, скільки треба асфальтобетону.